Жодного дня без опалення, проте з величезними боргами. На Дніпропетровщині чоловік уже 10 років судиться з комунальниками. Він мешкає у квартирі, де немає батареї, однак тепловики нарахували йому борг у 20 тисяч гривень. Та через суд зобов'язали сплатити. Ситуація розбиралася Олена Мендалюк. Двокімнатну квартиру Новомосковську Сергій Тилуєв придбав у 2005 році за державною молодіжною програмою. Каже, відсутність батарей його не злякала. Обігрівати помешкання почав за допомогою електроприладів. А через 4 роки отримав перше запрошення до суду. Тепловики нарахували борг у 5 тисяч гривень. Коли ми звернулися в абонаділ, сказали, що як ви начисляєте, на якому основанні, нам просто сказали, ви ж рано чи пізно квартиру будете продавати, доведеться вам заплатити, іначе ви квартиру не продадете. Сергій розповідає, поки тривало судові засідання, писав листи тепловикам. Просив скласти акт про те, що у нього вдома справді відсутні батареї. Усі прохання та скарги були марними. Директор підприємства «Новомосковське теплоенерго» виправдовується. Працівники не могли потрапити до квартири. Образовалась эта задолженность. В 2015 году мы попали туда на квартиру, опломбировали краники с 2015 года. До этого момента туда попасть не могли люди. Вот все, как бы, что я могу прокомментировать. Два суди Сергій Тилуєв виграв, але у 2014-му тепловики звернулися до служників ФЕМІДи знову. І його зобов'язали сплатити вже майже 20 тисяч гривень. Тепер чоловік ходить по кабінетах чиновників, вимагає створити комісію, щоб вона розглянула законність нарахування боргу. Каже, за 10 років жодної платіжки за тепло не отримував. Тому за що має віддати гроші, не розуміє. Вони незаконно начислили задовженість, по першій причині, тому що ми не відкривали лицевий счет. А он должен открываться исключительно с моего заявления. Мы писали порядка там, 30-40 писем в горисполком и в теплосеть, что мы не можем получать услуги, у нас нет батарей. У міськраді Новомосковська на скарги Сергія не реагуют, кажуть, все вирішує суд. У вас взаимоотношения с коммунальным предприятием. Суды есть решение суду. Если кто-то не согласен с решением суда, надо что делать? Опять в суд подавать. Більшу частину 20-тисячного боргу Сергій вже сплатив, аби сума не зростала далі. Але дарувати ці гроші тепловикам не збирається і готує черговий позов до суду. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область.